Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий». Працює прес-центр. З вами я, Олександр Тущенко. Хто переміг у конкурсі «Книжка майбутнього 2021» та, власне, як пройшов книжковий фестиваль «Book Space» у Дніпрі? Про це ми сьогодні говоримо із кураторкою та співзасновницею «Book Space» Вікторією Наріжною. Доброго дня. Доброго дня. Я знаю, що протягом 3 днів на фестивальному причалі було понад 150 різноманітних подій міжнародного фестивалю. Були і воркшопи, були зустрічі з відомими авторами. І ось моє питання. Чи вдалося втілити все, що ви планували? І, власне, як пройшов сам фестиваль? Дякую за запитання. Вдалося насправді втілити, це дуже дивно і навіть якось страшно говорити, тому що всі ми знаємо, як пройшов 2020 рік для фестивальної культури всього світу, не тільки України. І ми дуже хвилювалися, без сумніву, з колегами про те, чи ця пауза в офлайнових подіях не стане таким каменем спотикання для нас, так, чи все вийде, чи нічого не забудеться з якогось досвіду набутого в 18-го і 19-му роках, та, бо фестиваль ще тут доволі, скажімо так, молодий у нас. Але дивовижним чином, видимо, ударивши нас всіх доволі сильно на відліг, доля вирішила сприяти нам в 21-му році. І, в принципі, ніяких особливих заминок чи проблем не сталося. Фестиваль пройшов дуже успішно. Це дійсно було 150 різних подій в 9 паралельних програмах. Це було 75 видавців на ярмарку. Це були натовпи людей. Чесно скажу, що ми прийняли значно більше відвідувачів, ніж в 2019 році. Це було помітно просто на око і одразу з першого дня. Достатньо важко це обрахувати точно, оскільки ми безкоштовна подія і немає квитків, так, по яких можна порахувати відвідуваність. Але ми очікували, що буде десь до 20 тисяч людей. Це були наші сміливі такі прогнози. Але за нашими підрахунками різними методами, ми думаємо, що десь 25-27 тисяч відвідувачів за 3 дні пройшло через фестиваль. А от ви вже моніторили, дивилися, які, може, там спілкувалися, які відгуки людей? Що люди кажуть, що подобається? Може, щось не подобається? Треба сказати, що, звісно, поки що в перші дні нас в усіх соцмережах завалює тегами в основному від гостей фестивалю і від колег менеджерів, менеджерок інших проєктів і від видавців, тому що вони перші люди, які, звісно, дякують, дають якийсь фідбек і так далі. А потім вже люди з селфі. Люди з селфі. За ними, скажімо так, набагато складніше прослідкувати, бо це море, море постів, але ми намагаємося слідкувати і за цим. Але якщо говорити про реакції безпосередньо на локації, так, те, що ми могли там чути від людей, спостерігати, то в основному це дуже захоплені відгуки. Звісно, це не зовсім наша заслуга, не на 100%, бо всі ми знаємо, що офлайнових подій тут було дуже обмаль в останній час, так, через пандемію, і люди скучили, і, звісно, сам по собі факт того, що вони можуть прийти, послухати наживо гостей, купити книжки, саме це вже, звісно, створює на події надзвичайну атмосферу. Але я думаю, що все-таки і нам вдалося якісь очікування публіки виправдати. Завжди виникає така незначною дуже кількістю аудиторії, завжди виникає ось цей момент, а почему так мало книжок на русском? Але наша мета нашого фестивалю все-таки популяризувати українське книговидання. Більше було українською. Ми працюємо з українськими видавцями, і тому відповідно очевидно, що переважна кількість літератури, яка там продається на нашому ярмарку, вона україномовна, бо українські видавці видають українською. Це логічно начебто. Так? Тому, звісно, кількість російськомовної книжки набагато менша, але я думаю, я особисто думаю, що Дніпро все ще надолужує насправді в знайомстві з сучасним українським книговиданням і з сучасною українською книгою, тому я не бачу поки що в цьому проблеми, але частина наших відвідувачів дуже-дуже незначна, але всі видавці хоч про когось згадували, що підходили люди і казали, ой, а чому все не українська? Насправді це, напевно, єдина проблема. А скажіть, будь ласка, я знаю, було 9 спецпрограм якихось, і
що це були за програми і, власне, на них відгуки, які у людей? У нас завжди, від самого початку, самої першої нашої фестивальної спроби, формується програма таким чином. У нас є видавнича програма, куди подають заявки самі видавці. Ясно, що на свої новинки якісь, та на презентації нових книжок, на зустрічі зі своїми зірковими топовими авторами. А є кураторські програми, які створюються кураторською командою фестивалю. Ми їх називаємо спецпрограмами, спеціальними програмами. І це, скажімо, ті програми, які несуть в собі якісь меседжі, да, якісь теми, важливі для нас саме в цьому році, які відповідають фокусній темі фестивалю, бо завжди вибирається фокусна тема для фестивалю на кожен рік нова. І ось ці програми, власне, вони такі кураторські і сфокусовані на чомусь одному. В цьому році це були такі програми, як програма «Незнане», кураторкою її була Вікторія Старикова, і ця програма була присвячена маловідомим в Україні літературам та мовам. Та? І нам особливо було цікаво працювати з тими країнами, які ми знаємо, начебто ми про них щось знаємо тут, та? Як про Туреччину, наприклад. Та, це країна курортів, там, я не знаю, там, африканські країни, ну там бідно, голодно і війна. Та? Але ми нічого не знаємо про літератури, як правило, цих країн, або дуже мало знаємо, і про книговидання цих країн теж. Тому в цій програмі зустрічалися книжкові експерти, експертки з тої країни, або письменники, літератори. Тобто не приїжджали? Хтось приїжджав, хтось включався дистанційно. Ось, наприклад, Нармін Малаоглу з Туреччини була особисто. Та, Софі Оксанен з Фінляндії включалася дистанційно. Ну і так далі. Тобто це були різні форми. На щастя, нам всім відкрився онлайн завдяки карантину. І тепер ми сміливо міксуємо ці формати. Але так, були і ті гості, які були особисто на фестивалі. Ця програма пройшла, можливо, не так людно, бо ну, це трошки такий новий формат, але для нас це важлива просвітницька така місія. Та? Бо потім доволі багато людей було на підсумковій події цієї програми, де, яку якраз я модерувала, там брала участь Тамара Гундорова, дуже відома, ну, всесвітньо відома насправді українська науковиця, Андрій Курков, дуже відомий український письменник саме за кордоном, да? І Богдана Неберак, фахівчиня, власне, із експорту української літератури за кордоном. Де ми говорили про те, а як українська література виглядає як незнана в світі. Та? І це була дуже плідна розмова, дуже цікава. Та? Де, якраз ми говорили, що нам, можливо, і треба партнеритися за такими маленькими іншими літературами. Також була програма «Тандеми», її кураторка Олена Юрчук. І це теж була дуже цікава нішева програма, де виступали на сцені пари друзів, які спільно роблять якісь культурні проекти. Бо фокус цієї програми був в тому, як дружба міняє культурний ландшафт. Ми дуже багато говоримо про романтичні пари, та, про любов. Всі дуже люблять історії там, кохання між різними митцями, мисткинями і так далі. Та, бо це завжди цікаво. Як... Але про дружбу говориться доволі мало. Це два майстри, які над одним проєктом працюють. Так, які працюють. Ну, наприклад, там Остап Українець і Євген Лір, які спільно роблять подкаст «Твоя підпільна гуманітарка». Та? Вони, власне кажучи, так виступали в цій, там, наприклад, співзасновниці веб-ресурсу «The Дєвочки», теж дуже відомого, да, який багато робить для української культури. І так далі. Тобто це були саме пари подруг або друзів, які роблять якийсь культурний проєкт разом, і вони говорили і про те, як працювати в дружбі в цій, і як працювати над цим проєктом. Та, це дійсно була дуже цікава програма. Також у нас була професійна програма перший раз в цьому році, її курувала Юлія Лактіонова. І це теж був дуже цікавий досвід, бо, по суті, в перший раз на цю програму до нас з'їхалися, саме в перший раз у нас завдяки цій програмі наш фестиваль відвідувало багато колег з інших проєктів, так, з інших фестивалів. Професійно, що мається на увазі? Це були події, розраховані в першу чергу на культурних менеджерів і менеджерок, та, де розповідалось там про успішні кейси того, як працювати з грантами, про якісь там, знову-таки, якісь кейс-стадії цікавих проєктів, та, про те,
як працювати з бібліотеками, про, ну, тобто про різні культурні в основному інституції з погляду фахівців. І на ці програми, що цікаво, приходили в тому числі люди послухати, ну, не пов'язані зі сферою, або принаймні, які, можливо, лише починають в сфері, ну, так скажімо, не ті колеги, з якими ти ручкаєшся та на події і одразу знаєш, хто є хто. Тому я думаю, що це було цікаво і широкій публіці. Ну, от такі, я не знаю, щось я, можливо, і забула. Зараз музична програма, звісно, була, але це завжди, це не зовсім спеціальна програма, завжди кожен день наш завершується музичною подією, тому є музична програма із трьох подій вечірніх. А я ще знаю, що крім того, що люди могли купити книги, обмінятися досвідом, ще був конкурс. Так. Тобто конкурс «Книжка майбутнього». «Книжка майбутнього», так, я трошки про нього розкажу більше. Це проєкт, який зародився фактично в фестивалі в 2019 році, коли така, ну, така ширяла ця думка в команді про те, що, ну, у всіх же є конкурси, у всіх фестивалів є конкурси часто. Та, там, форум присуджує книжку року за версією форуму видавців. Та. Книжковий арсенал має премію «Найкращий дизайн». А це ваша виходить? А це якби, ну, ми так думали про таку якусь нашу премію, та, і оскільки ми дивимося на себе як на фестиваль, який так, має інноваційний такий характер, да, охоче шукає саме якихось інноваційних тем і дивиться на книжкові інновації. І в нас є спеціальна програма щорічна «Книжки майбутнього», де ми говоримо саме про інновації в книговиданні і в літературі. То було логічним продовжити цю тему в конкурс. Звичайно. І ми вирішили заснувати ось цей конкурс «Книжка майбутнього», де, власне, і відзначати ті видання, які мають в собі якийсь інноваційний елемент. Або це експеримент з самою паперовою формою, так, бо у нас є номінація «Експеримент у папері». Є такі. Так, це книжки, які, наприклад, є дуже цікаві попапи. Та? Ну, ми знаємо, що такі попап книжки, в основному це дитячі книжки, які там розкриваються, і у вас є об'ємне, це така об'ємна фігура. Та? Але з цією формою теж можна експериментувати. Ось, наприклад, на цьогорічний конкурс у нас надходила серія, яка так і називається «Рухомі картинки», де не просто це об'ємне зображення, а коли ти книжку трошки прикриваєш, закриваєш, вони правильним чином рухаються. Ну, там екскаватор, наприклад, да, там маше ковшем, да, там, або лінивець на гілці гойдається там на гілочці. Да? Тобто це для дитини не лише, ну, такий наче прикольний фановий елемент, але воно й доповнює наратив правильним чином. І це дуже складно зробити технічно. Тобто йде текст, але йде і... Ну, книжка-картинка, звичайна дитяча книжка-картинка, да, і там є ось цей об'ємний елемент. Ну, і насправді цих експериментів море з вирізуванням картону, да, в дитячих книжках, з цими рухливими елементами. Само собою є і цифрові доповнення до книжок, та QR-коди, які ведуть кудись на якісь інші матеріали, да, можуть вести там доповнена реальність, так, коли ти наводиш на картинку, картинка оживає. І всім цим можна користуватися просто як фаном, а можна користуватися поглиблюючи і покращуючи зміст книжки. Та? І от саме таких книжок ми і шукаємо. І ось уже в 2019 році цей конкурс пройшов буквально так на колінці, де сама команда фестивалю працювала як журі. В 2020 році нашими партнерами став фонд «Відродження». І фактично проєкт, по суті, якби відділився організаційно від фестивалю, але лишився таким сестринським. Да, зараз цей проєкт працює як незалежний там, по фінансуванню, по організації, але розгляд журі відбувається в межах фестивалю, під час фестивалю, і нагородження відбувається в межах фестивалю. Тобто це залишилися такі, як паралельні сестринські проєкти, з'єднані оцим нагородженням. А скажіть, будь ласка, самі оцінка відбувалась відомими авторами, письменниками? Це дуже гарне питання. І я так розумію, що вони давали ще майстер-класи. Це були, так, це були частина тих, частина учасників журі цьогорічного, дійсно були і лекторами воркшопу, які ми проводили в межах ось цієї, власне, спеціальної програми «Книжки майбутнього». Тобто люба людина, кожна людина могла? Так, але треба було реєструватися попередньо, це створило деяку, деякий ажіотаж і, скажімо, такі деякі непорозуміння, бо дуже багато тих людей,
які зареєструвалися на цей воркшоп, їх зареєструвалось багато, потім писали у відповідь на організаційні листи, ой, а ми думали, що це в Києві. Ну, бо, звісно, такі зіркові лектори і такі, можуть виступати тільки в Києві, та, як ж це так у Дніпрі. Або там, ой, ми думали, це онлайн. Тому трошки так це, ну, скажімо, такі якісь труднощі були. В результаті було не дуже багато людей, десь півтора десятка осіб, але ми не розраховували на велику групу. Попередня реєстрація якраз була для того, щоб зібрати таку робочу, хорошу групу, яка дійсно отримає за два дні, це був дводенний воркшоп, отримає досвід того, як створювати тексти в інтернеті в цікаві способи. Да? Саме в інтернеті. Цей воркшоп так і називався «Від скролітелінгу до мультимедії. Текстові проєкти в мережі». І от, власне, ці незнайомі слова «скролітелінг» і «мультимедії» ставали знайомими за два дні і ставало зрозуміло, що з цим робити. Так, і це, журі ми намагаємося набирати таке різноманітне, тобто в нас там були і менеджерки культури, як, наприклад, Юлія Козловець або Ірина Словінська, і письменники, які самі експериментують, як Макс Кідрук, наприклад, та дуже відомий український письменник, і художники-дизайнери, як, наприклад, Олена Старанчук, співзасновниця клубу ілюстраторів «Пікторік», теж тут такої доволі відомої організації. А ілюстратори були? Не лише майстри слова? В журі, ми же працюємо в цьому конкурсі з формою. А, тобто нас цікавить форма книжки. Можливо, ми ближче до конкурсів дизайну книжкового, ніж до конкурсів там книжка року BBC, умовно кажучи, да, який оцінює вміст книжки скоріше. Так, для нас дуже важлива форма. Очевидно, що ми теж дивимося на вміст, для того, щоб це не було щось там, не знаю, що суперечить законодавству або якийсь нередагований сирий текст. Але загалом ми не оцінюємо історію, яка розказується. Ми оцінюємо форму, в якій вона розказується. Та нас це цікавить в цьому конкретному конкурсі. Ми хочемо ним підштовхувати видавничий світ України до рішучіших експериментів, бо західний ринок дуже активно експериментує з новими формами книжок. А чим відрізняється? Відрізняється український. Гришми відрізняється в першу чергу, треба, звісно, чесно це сказати, тому що, ну, скажімо, розробити мобільний додаток до книжки, який буде класно показувати всю цю доповнену реальність, та і, можливо, ще містити в собі якусь гру і так далі, що дуже спокусливо для дітей і дуже добре, ну, стимулює читання, насправді, то те, що на це гроші. Та, це у нас це теж роблять, теж ці експерименти є, але оскільки це доволі великі гроші, це не дуже просто робити українським видавцям. Сам ринок, який значно вужчий і менш насичений фінансово. Так? Західному ринку це простіше. Але я думаю, що ми якраз і намагаємося шукати місцевих фахівців, щоб, які можуть розказати про це, щоб були можливості створювати місцеві колаборації, можливо, десь частково на ентузіазмі і на старанні зробити портфоліо собі, а не лише на грошових взаєминах. Щоб трошки полегшити цей процес проникнення цих інноваційних таких штук тоді зразу ж в український ринок. Спитаю на наступний рік. Так, щось буде? Звісно, цей конкурс вже якби він вже поплив. Можете все його не розкривати, але трошки. Без сумніву, буде книжка майбутнього 2022, 100%. І ми продовжуємо експериментувати з номінаціями. Наприклад, ми вирішили, що ми будемо робити, напевно, якусь окрему номінацію, робоча назва «Поліграфічний виклик». Тому що є, наприклад, книжки, які вони дуже цікаві за концепцією, у них дуже цікава якась інноваційна концепція, але це перекладні книжки. Тобто сама ідея книжки, вона взята з оригінального видання. А нам би хотілося, щоб це були чисто українські придумки. Але водночас ці книжки часто містять дійсно величезні виклики для поліграфістів. Українські поліграфісти такого, можливо, ніколи не робили. І видавці, які наважуються перекладати такі книжки, фактично вчать і вчаться разом з українськими поліграфіями друкувати таке, так вирізати, так майструвати книжку. Та? І тому це теж важливі видання. Ми хочемо їх винести в окрему номінацію, щоб вони не змагалися з українськими придумками, але при цьому мали свій вплив. Ми також хочемо почати залучати, якщо у нас буде фінансування, якщо ми знайдемо його в достатній кількості, залучати експертів, які допоможуть нам вибирати вручну існуючі проекти, да, не тільки кидати заклик «подавайтеся», бо часто люди, конкурс молодий, люди, особливо сам видавчі автори, які теж багато експериментують, можуть ніколи не почути про нього. Та? Тому якби пул експертів, який буде ще монітувати
моніторити видання за попередній рік і вибирати, і запрошувати на конкурс, та, взяти участь. Це теж дуже-дуже важливо. Знаєте, я вам, Вікторія, хочу побажати. Я так розумію, фантазій дуже багато. О, так. Це, мабуть, саме головне – це фінансування. Так, звісно. Мені здається, що… Але ентузіазм теж багато важить. Так, я бажаю вам дуже багато ентузіазму і дуже багато фінансування. Та, дякую, а нашим, так сказати, так мовити, книжколюбам, так? Нових книг і нових цікавинок дякую. Від вас. Дякую. А я нагадаю, що сьогодні ми говорили про книжковий фестиваль BookSpace у Дніпрі та переможців конкурсу з кураторкою та співзасновницею фестивалю Вікторією Наріжною. Дякую за увагу і не перемикайтеся, зустрінемось.